Завітавши до храму святого Андрея Первозваного, помічаємо образ чудотворної матінки Божої, що розв'язує вузли, а навколо неї ангели. Один із них подає білу стрічку Матері Божій, символ нашого життя, яка має численні вузли смутку і відчаю розлучених пар, розбитих сімей, різних хворіб тощо. І Діва Марія їх розв'язує. Цей образ принесли до церкви дві жительки Калущини – пані Анна, яка замовила малювати ікону, та пані Богданна, яка її намалювала. Чому саме цей образ? Тому що в мене був намір, і я молилася до цього образа. І то, що я попросила в цьому намірі Матінку Божу, я почала молитися з 9 січня, то 15 лютого. Слово в слово мені все збулося. І я була від того настільки щаслива і рада, що я хотіла цілому світу кричати і казати дякую. Я не переставала з колін дякувати Матінці Божій. І з тих пір я вирішила, що я щось маю подарити. Пані Богдана працює вчителем малювання у Перевозецькій школі. Образи ніколи не малювала. Ця робота у неї перша. Так сталося в житті, що в сім'ї пані Богдани не було дітей. За словами художниці, численні звернення до лікарів не були втішними. Та коли жінка намалювала ікону, сталося диво. Звернувшись повторно до медиків, пані Богдана дізнається, що чекає дитину. І зараз вона на 4-му місяці вагітності. Як звичайна людина, ми маємо якісь немочі, якісь проблеми в своєму житті. І в мене також були свої проблеми зі здоров'ям. Що було так, що ми не могли мати з чоловіком дітей. Я намалювала образ, пішла до лікарів, і вони після огляду були дуже здивовані, оскільки при такому діагнозі, який був у мене, неможливо було без лікування вилікуватись. І я думаю, що це завдяки Матері Божій, яка дала мені таку ласку і дала мені ласку материнства. Щиро вдячний за подарунок жінкам отець Микола Крушець, адміністратор парафії святого Андрея Первозваного.